всі повинні перейти з так званої спільної діяльності, яка була виключно корупційна, на угоди про розподіл продукції. Це перше. І друге, ліцензії треба продавати на публічних аукціонах і на публічних конкурсах. Для того, щоб залучати реального інвестора, а не корумпованого бюрократа, який має доступ до підписання угоди про спільну діяльність. Це ті два завдання, які треба до кінця поточного року завершити.